Ну що ж, розглянемо коротко, але для того, щоб розуміти подальші наші дії, без цього ми не можемо, це на саму мультимедійну підсистему на основі протоколу IP, яка називається IP Multimedia Subsystem і скорочено називається IMS. Концепція мультимедійної підсистеми на основі протоколу IP передбачає надання широкого спектру сучасних послуг в будь-якому місці пакетної мережі. На даний час, коли злиття і поглинання операторів фіксованого зв'язку мобільними операторами стали способом існування, мовити, сьогоднішнього інформаційно-телекомунікаційного світу і продовжується конвергенція мереж і послуг зв'язку, то концепція IMS якраз є дуже своєчасною і дуже реальною. Саме ця концепція дозволяє надати будь-якому користувачеві будь-яку послугу в будь-якому місці і в будь-який час. Тобто ці слова будь-яку послугу, в будь-якому місці, в будь-який час якраз вперше були записані в релізі, який описував IMS. По суті, це сьогоднішня реалізація старого принципу ABC. ABC – це скорочення Elway Best Connection – найкращого з'єднання з потрібною послугою по найкращій інфраструктурі доступу в будь-який потрібний користувачеві час і за адекватну вартість. Це теж так, ну, важливо, навпаки, важливо. При цьому замість користувача, вимушеного коригувати свою поведінку, щоб відповідати можливостям мережі, до якої він під'єднаний, сама мережа коригує свою поведінку, щоб відповідати потребам мобільного користувача, що весь час розвивається. Тобто, якщо в сьогоднішніх телекомунікаціях користувач повинен постійно знати про особливості і обмеження мережі, відповідно адаптувати свою поведінку, мати окремі номери домашнього та мобільного телефону та спровадження технології, вже можу називати IMS, приходить нова модель, в якій мережа адаптується під користувача. Єдиний його номер працює для всіх типів його термінальних пристроїв, а мережа відчуває ситуацію у користувача в кожен момент часу і відповідно змінює свій підхід до надання послуг. У порівнянні з традиційною концепцією NGN, ця концепція відкрила кордони безпроводового телекомунікаційного світу, щоб включити в нього проводові мережі зв'язку, широкосмуговий безпроводовий доступ, ну, світ мобільної телефонії з її фокусом на мобільність і область IP з усіма всепроникаючими можливостями. На даному слайді якраз представлена така, щоб можна було зрозуміти, вертикальні традиційні горизонтальні IMS-сервісні структури. У нас, якщо раніше була одна послуга, друга послуга, третя послуга, для нього було застосування та платформа надання послуг, медійні функції, користувацькі дані. Тобто для кожної послуги потрібно було проводити відповідний, скажімо, вибудовувати віртуальний канал. Так, для іншої послуги. Таким, скільки послуг, стільки потрібно було віртуальних каналів. При цьому підключення до тих чи інших доменів, до білінгової системи і таке інше, як бачите, потрібна була спеціальна маршрутизація для того, щоб ми могли це робити. Тобто, якщо провайдер не приймає до уваги характер трафіку мультимедійного сеансу, він може нарахувати плату за нього тільки дуже поверхневим способом на підставі обсягу переданих даних. Послуга тут, система оплати може бути тільки
усередненою, або нам потрібно знімати знову ж таки з кожної послуги. Для білінгування цієї системи це дуже-дуже складно. Щоб забезпечити КУЕС нарахування плати інтеграції персоналізації послуг, була введена якраз в АМС, була теж тут горизонтальна структура. Тобто в нас є застосування одна послуга, друга, третя, інші послуги. Є медіафункції, є абонентські відповідно дані. Тобто медіафункції нам безпосередньо підключають відповідно до абонентських даних ті послуги, які потрібні даному або підписаний даний абонент. І абонентські в даному випадку у нас є безпосередній інтерфейс до АМС, яка відповідно цю інформацію використовує і послуги застосовує до певного користувача, при цьому і білінгує, і передоплату, і все це відходить від IP під мережу. Тобто уся структура попередня, ну і класична, не знаю, як її назвати, яка дуже затратна і особливо потрібна для того, щоб білінгувати. А білінг це не тільки означає, що нам потрібно кошти так робити з абонента. Білінг означає, що нам потрібно, як трафік в нього проходить, коли він зривається, які проблеми. Коли нам потрібно підключити, як оптимізувати, розподілити трафік, щоб усім було задоволено, особливо нам потрібно забезпечити QoS. Тому система білінгу з простої системи предоплати, вона перетворювалась в сучасних системах, в складну систему забезпечення послуг і QoS відповідних користувачам. І вона була вже в ПЦРФ-функцію, яку ми з вами розглянули, як складовою забезпечення, і відповідно війшла в систему політик і правил роботи самої системи. Функціональні можливості АМС. Наступні. Якщо у традиційних мережах надання послуг та пристрої, які дозволяють це робити, розглядається як якийсь монолітний непрерний процес, то в АМС ці пристрої предоставляють більше як набір функцій. Як і в концепції інтелектуальної мережі, тут знову виділяється функція над пристроєм. І все ж призначення АМС, визначення АМС слідує, що вона призначена для того, щоб надавати якраз IP, інтернет-послуги всюди, в будь-який час. Але справа в тому, що сучасні мережі мобільного зв'язку, ну, вже навіть не сучасні, а якраз третього покоління, вже і так можуть надавати досить широкий спектр інтернет-послуг. Так, у мережах UMTS існують два домени, ми знаємо, обслуговування трафіку. Домен комутації каналів і домен комутації пакетів. Домен комутації каналів UMTS є еволюційним розвитком технології, що вже використовувались в другому поколінні, орієнтований на передачу голосу і відео. Домен комутації пакетів надає IP-доступ в інтернет. З використанням цих двох доменів користувач вже може отримувати різні мультимедійні послуги. В даному випадку мультимедійні послуги мається на увазі, що крім голосу передається ще щось. Тому що у вас мультимедіа, ну, що це якихось онлайн кінотеатри чи ні. Ні, це просто мається на увазі в стандарті. Якщо і медіа гейтвей, це мається на увазі, що комутується інформація, трафік, різнорідний трафік, телефонія і ще якісь. Ну, відповідно, набір трафіка може бути більше, але якщо вже є два види трафіку, то це вже мультимедійність. У вас, ну, так би мовити, було зрозуміло, чому я так часто кажу про мультимедійні послуги в 3G, в третьому поколінні. Тоді вже, коли до голосу додали дані, це вже був мультимедійний трафік. Так от, вже може отримати різні мультимедійні послуги, в тому числі інтернет-орієнтовані. Навіщо ж тоді розроблявся АМС? Перш за все, щоб забезпечити якість обслуговування QoS, нарахування оплати, інтеграцію і персоналізацію різних послуг.
на надання різних послуг на базі єдиної пакетної мережі, вимагає відповідно гнучкої підтримкості якості цих послуг. Тобто вони пов'язані QS і саме надання. АМС, встановлюючи кожне з'єднання, стежить, щоб користувачам було забезпечено відповідна якість обслуговування. Іншою причиною АМС є ускладнення системи нарахування оплати за мультимедійні сеанси зв'язку у звичайній системі. У АМС застосований новий підхід до надання послуг, який дозволяє оператору впроваджувати послуги, створені сторонніми розробниками або навіть самим оператором, а не виробниками телекомунікаційного обладнання. Це дозволяє інтегрувати різні послуги і надає широкі можливості персоналізації і збільшення кількості послуг. Ну, якраз деякі функції якраз ми і наводимо. Ну, перше, це мультимедійні IP-сеанси. АМС може надавати широкий спектр послуг, але одна з них, безумовно, зберігає провідну роль. Двосторонній аудіо-відеозв'язок. Для цього архітектура АМС повинна підтримувати сеанси мультимедійного зв'язку в IP-мережах, причому таким чином має бути доступний користувачам як домашній, так і гостьовий мережі. Наступне – якість обслуговування. Якість обслуговування – це підтримка QoS, є фундаментальною вимогою до АМС. При організації сеансу користувача устаткування сповіщає АМС про свої можливості і про свої вимоги до QoS. Зрозуміло. Устаткування саме сповіщає АМС про свої можливості і вимоги до QoS, які вона може. АМС дозволяє управляти якістю зв'язку, який отримає той чи інший користувач. І таким чином диференціювати користувачів і послуг. Наступне – це взаємодія з іншими мережами. Функція підтримки взаємодії з мережею інтернет очевидна, тому що завдяки спільним протоколам користувачі АМС можуть встановлювати мультимедійні сеанси зв'язку з різними службами глобальної мережі. Так як перехід до тотального використання АМС буде поступовим і більш-менш тривалим, бо він потребує певних затрат, АМС повинна також мати можливість взаємодії з мережами попередніх поколінь з комутацією каналів і комутацією пакетів. Ну, цю взаємодію ми бачили на розглянутої нами архітектурою останньої UMTS, де якраз АМС має і сигнальну, і трафікову з'єднання з тією ж тим же доменом з комутацією каналів. І остання, би мовити, технологія – це, вибачте, функція – це інваріантність доступу. Як і будь-яка IP-мережа, АМС інваріантна щодо протоколів нижніх рівнів технології доступу. В п'ятому релізі функції доступу були відокремлені від ядра мережі і почалась розробка інваріантності доступу до АМС, що отримала назву IP Connectivity Access і передбачає застосування будь-якої технології доступу, яка може забезпечити транспортування IP-трафіку між призначеним для користувача обладнанням і об'єктами АМС.